У Харкові за державну зраду засудили українського військового. Прокурори довели у суді, що на початку 2015 року підполковник Збройних сил збирав і передавав спецслужбам Росії інформацію про переміщення, дислокацію і плани українських військових підрозділів. Судовий процес над зрадником тривав 2 роки. Суд визнав офіцера винним, присудив 13 років тюрми і позбавив військового звання.